Словниковий диктант 25. Запишемо слова та підкреслимо орфограми. Розпочинаємо. 7-го. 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 Раннього. Павільйон. Павільйон. Мільйонер. Мільйонер. Шампіньйон. Шампіньйон. Сльози. Сльози. Сьогодні. Сьогодні. Вірьовка. Вірьовка. Чотирьох. Чотирьох. Компаньйон. Компаньйон. Льоня. Це ім'я хлопчика. Льоня. Кольоровий. Кольоровий. Синього. Синього. Опеньок. Опеньок. Тьохкає. Тьохкає. Перевіримо диктант. Підкреслимо орфограми. Сьомого. Раннього. Павільйон. Мільйонер. Шампіньйон. Сльози. Сьогодні. Вірьовка. Чотирьох. Компаньйон. Льоня. Кольоровий. Синього. Опеньок. Тьохкає.